ток-шоу «Мерча війна». Ми продовжуємо нашу дискусію про ринок землі. І до нас приєдналися заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. І на прямому включенні з нами буде заступник голови Держгеокадастру Анатолій Мірошніченко. Так, зафіксували це. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас у таку палку емоційну дискусію. Пане Ставшуфрич, обіцяли вам завершити. Будь ласка. Ви знаєте, я вже боюсь щось говорити. Очередною... Наш гость уже в интернете. Я начну говорить, вы меня снова перебьете, потому что кто-то подключился. Спасибо. Говорить. Дадите возможность так. договорить? Хорошо. Вот мы здесь спорим о частностях, которые очень важны. Какой, где взять деньги на покупку земли? Какие будут проценты, какие будут механизмы? Это все очень важно. Это действительно интересно. Но мы уходим от главного. По какой стоимости будет покупаться земля у сегодняшних землевладельцев, которые мы с таким боем обеспечили право владеть землей, и почему мы наложили мораторий на право продать эту землю. Потому что, как я уже приводил примеры, согласно критериям Всемирного банка, мы, как Украина, с самыми большими сегодня объемами чернозема, не находимся рядом с такими странами, внимание, как Казахстан, Кыргызстан, Туркменистан, Узбекистан, Филиппины. То есть у нас нет сегодня стоимости земли. А то, что у людей, которые сегодня доведены до бедности, до нищеты, выдурят эту землю за $1000, неважно откуда возьмут деньги, или коррупционные, или через биткоины, или даже через легальные, через банки, людей ограбят, не заплатив им справедливую стоимость земли. Почему я так считаю? Потому что так считает Всемирный банк, и вам пример наших ближайших соседей. Я сейчас не буду говорить о таких сложных показателях, как ВВП на душу населения. Минимальная зарплата в Венгрии, Румынии и Польше, внимание, в 7-10 раз выше, извините, в 4-5 раз выше, чем сегодня в Украине. А минимальная пенсия, например, в той же Польше, 8 раз выше, чем в Украине. Соответственно, так получилось, эти цифры корреспондируются, что стоимость земли, в столько раз у нас ниже, в сколько раз ниже показатели зарплат, пенсий, что минимальной, что средней. К чему мы сегодня призываем? Вы что думаете, Кучма был глупым человеком? Даже тот же Ющенко, который там на земле молился, пчелы, там глечики, это все было его. Они понимали, что в Украине нет стоимости земли справедливой, из-за которой стоит предложить людям ее продавать. Вокруг этого сегодня идет борьба между нами. Я уже молчу о том, что людей берут, потому что люди, естественно, сдают землю в аренду. Кстати, за 10 лет стоимость аренды поднялась с $50 за гектар, сейчас средняя $250 за гектар. То есть рынок земли оживает. И мы говорим, не спешите, давайте стабилизируем ситуацию на Донбассе. Давайте решим все внутренние конфликты, стабилизируем экономику, направим ее на путь развития, поднимем основные экономические и социальные показатели, приблизимся к тем стандартам, которые есть там не в Великобритании, не в Новой Зеландии, не в Америке, а есть у румынов, у прибалтов, у поляков, у венгров, у словаков, у чехов. И когда мы это выровняем, когда мы садим стоимость земли хотя бы 6-7 тысяч долларов за гектар, тогда предложим людям. А где вы $250 аренду нашли? Что? Где вы $250 аренду за гектар? Ну, сегодня Николай Тарасович. Да, ну нет, к сожалению, если бы такие было $250 за гектар в аренду, наши бы селяны были бы счастливы. Это не в Одесской области, это Средня Україна і на Північну Україну. Тобто Середня Україна від Вінницької до середини Житомирської області приблизно зараз за гектар є 250. За пай дають до 15 тисяч. Це факт. В Одесській області інші. Алексей, я не хочу пікетуватися зараз. Цифри вивірені, повір мені, кожен. Это... Я же выверен, я с округа, я там Алексей, все время каждый день общаюсь с людьми. Ну, нет, может быть, но очень выверенные цифры. Я, мне сейчас интереснее было бы сказать, что аренда ниже даже, но она действительно высокая, довольно высокая, и это хорошо. А че так вот в этих условиях мы провоцируем людей продать землю с аппликатором 4, когда он должен быть 15-20.
Я правильно говорю? Абсолютно. Так давайте сегодня остановимся в этом, я уже молчу, что огромной преференции арендаторам. Не землевладельцам. Землевладелец на не сможет продать землю, вот я... кроме как арендатор. Чтобы была другая точка зрения, нет, у нас тем более ушел Милованов, и еще практически мы сейчас будем... Мы все тут против нынешней давайте модели. Давайте болеваты. Но давайте честно... Я заканчиваю, давай не перебивать. Поэтому я сегодня призываю остановить эту беготню по разбазариванию и, я считаю, ограблению наших граждан, землевладельцев, создать стоимость земли, а потом искать механизмы, как ей обеспечить справедливую и прозрачную продажу. Когда я мы хочу, это сможем сделать, вот мы можем говорить про цене. Это очень важная история. Противоположная точка зрения, да. Она противоположная, да, потому что, смотрите, если мы говорим, что мы хотим наибольшую цену земли здесь и сейчас, и это наша цель, то как раз то, что говорит Милованов, и то, что нам приняли, это и нужно было вообще никаких ограничений. Чем меньше ограничений будет в законе, тем цена земли будет выше. Потому что когда мы ставим ограничения на рынке, то это означает, что людям... Вот если мы поставим ограничение 100 гектар, можно владеть ими, только 100 гектар, или что только фермер, или я подавал правку к этому закону, что землю может купить человек, живущий в громаде или в соседней громаде. Чем больше вы ставите ограничений, тем цена покупки сегодня, она будет ниже. Но мы создаем возможность создать вот эти самые фермерские хозяйства. И когда они заработают, в чем разница? Что этот фермер будет держать и животноводство, будет заниматься, кто-то будет делать кооперативы, нужно создавать, будет кто-то заниматься там сыр делать и так далее. И когда мы создадим добавочную стоимость от этой земли, и тогда ее цена пойдет вверх. И тогда в перспективе 5-7 лет эта цена обгонит и станет намного более выгодно. Но если мы говорим, что наша главная цель сегодня, чтобы цена земли при продаже была больше, то это не нужно вообще никаких ограничений. Только что мы будем дальше делать завтра, когда эти люди продадут землю, у них это, часть этих людей продаст землю, их, извините, проезд потратит. Как они, где они будут дальше жить? Что они дальше будут делать? Они останутся без средств к существованию и все равно придут к государству. Потому что у нас много людей живет на селе. И это наша специфика. Это нужно понимать, принимая решения. Да. Поэтому не может, я заканчиваю мысль, цена земли здесь и сейчас не может стоять во главе угла. Потому что наша задача абсолютно иная. Создать условия, при которых мы будем производить на селе, которое станет людей кормить, эта земля, и тогда цена потом будет еще и намного больше. Зрозуміло. Пане Микола. Я, Нестор Іванович, хочу заперечити, ціна землі без ринку не встановиться. Нема прикладів в світі, і ми не будемо першим. Олексій абсолютно правий. Коли обговорювався цей закон минулого року, який насправді є компромісом між продавцями і покупцями землі. Тому що дуже просто, якщо іноземці купляють землю, якщо збільшується кількість бажаючих потенційних покупців, попит, то збільшується попит, відповідно росте ціна. Тому цей закон є очевидно компромісом і свідченням цього, що на відміну від інших законів, які приймала Рада, ми не бачимо з минулого року ні одного мітингу щодо відкладення дати вступу закону в силу. Тепер пара ремарок з приводу того, що звучало. У вас були правильні цифри, які ви показували на статистиці, з бажаючих купити землю. Український селянин, бабця чи дідусь не встає зранку кожного ранку з думкою «продам землю і щось собі куплю». Вони це роблять у виняткових випадках, коли якась біда або якесь велике щастя дому. Статистика сусідніх країн і нашого скритого ринку показує дуже подібні цифри. Це від 1 до 3% в рік. Абсолютно я впевнений, що більшість абсолютно українських виробників з цим справляться. Від великих до середніх і маленьких. Наступний момент. Давайте відкладемо міф про бідність українського агровиробника. Якщо це не міф, це фермери кажуть. Це міф абсолютно, і я в цьому абсолютно впевнений. Я представник серйозної української аграрної, без жартів, асоціації, де дуже багато заможніх, успішних фермерів середньої, скажімо так, руки в народі. Якщо взяти зріз по статистиці в Україні, який робив Київська школа економіки, і яка, я думаю, не буде мати заперечень тут,
найбільша обновлюваність основних засобів, техніки, елеваторів і так далі, серед всіх галузей економіки більше 70% – це в українських агровиробників. Просто підіть на столичне шосе, зайдіть в салон «Тойота», зробимо рекламу, і запитайтесь, хто в них основні покупці в «Лендкрузерах». Тепер про пандемію. Скажу крамольна річ. Українські фермери не проміняють пандемію на ту ціну, яка цього року завдяки пандемії є – $250 на кукурудзу, якої не було 15 років. Тому, коли я чую, що пандемія мішає ринку землі, навпаки, можливо, навіть помагає. Тому що цін таких не було давно. І ця тенденція може зберегтись найближче 10 років. Зрозуміло, пане Сольський. І запитайтесь 10 фермерів, чи готові вони жити в умовах пандемії, але з такими цінами, вони вам скажуть абсолютно так. Коли ви наводите ринок Польщі і ринок Європи, пам'ятайте, що в нас дефіцитний, а не профіцитний бюджет. Згадайте, що минулого літа, якщо я не помиляюсь, 1 трильйон євро виділяється на дотації в Євросоюз на найближчі 5 років на підтримку агро. І ми так, ми не маємо можливості для тих дотацій. Це перше. Друге, ми абсолютно конкурентні без дотацій. І та модель, яка в нас склалася, абсолютно конкурентна в світі. І є економіки аграрні, які функціонують без дотацій, і ми приклад її, в тому числі, так склалося, всупереч держави, не завдяки нам, 90% фермерам успішних, взагалі все рівно наші розмови. І то, що ми приймаємо. І це так і є. Вони виживали без них останні 20 років, будували цю економіку. В тому числі і я відносився до них. Тому то, що ми бездотаційні, це треба берегти, а не кожен день повторювати, що от в Європі дають дотації. Пан Скорик апелює, і включаємо пана Мірошниченка, який весь час разом з нами. Я думаю, що, опять же, я со многими вещами, как ни странно, готов согласиться, но в ключевом моменте мы живем в глобальном мире, где есть конкуренция между странами с точки зрения там, во всех сферах, в том числе и в сельскохозяйственной. Как мы можем говорить о том, что у нас может быть равноправная конкуренция с Польшей, которая у нас под боком, с которой мы конкурируем по рабочей силе, которая у нас отбирает рабочую силу в силу того, что она там дороже. Как мы можем конкурировать с ними, исходя из того, что у них дешевле кредиты, и они получают такие дотации с точки зрения того, что мы у себя построим, вот как коллеги говорили, там сельское хозяйство, которое будет давать добавочную стоимость и так далее, и так далее. Откуда это возьмется? Это то, что может произойти в результате той реформы, о которой вы говорите, это крупные холдинги скупают землю, организуют серьезное сельскохозяйственное производство зерновой продукции, которое практически не требует рабочих рук, не требует людей. У нас меняется структура нашей страны с точки зрения, вот там говорили о том, что многие люди живут на селе, им они просто не смогут там жить в силу того, что у них не будет средств к существованию, потому что на сегодняшний день они живут, можно сколько угодно спорить, там $250, действительно в Одесской области некоторые меньше дают за ПА, это правда, но они просто лишатся средств существования, эти люди, поэтому вот то, что нужно от этого закона, вы сказали, что он сбалансирован. На сегодняшний день он абсолютно не сбалансирован с точки зрения интересов банков, интересов производителей, интересов, и главное, самое главное, это интересов людей. Людей, которые являются собственниками этой земли, и огромного количества людей, которые собственниками не являются. Потому что об этом мы говорили во время принятия этого закона, что принимать этот закон, когда огромное количество людей не воспользовалось своим правом на получение бесплатной земли только потому, что они живут не в селах, это тоже было неправильно. Это был ключевой момент, и который, опять же, почему мы говорили о необходимости проведения референдума. А вот, власне, чья земля и где наша земля? С таким запитанием зараз до пана Анатолия Мирошниченко будем звертатися. Мы нагадаем, что это заступник главы Держгеокадастру. Пане Анатолий, вітаємо, добрый вечер вам. Доброго вечора. Дивіться, я хотів би задати вам запитання, якщо дозволите. Хочу зараз звертатись до матеріалу, який ми підготували, щоб бути максимально виважений в цифрах. А ви, якщо я буду помилятись, будете виправляти. Дивіться, у нас 41 мільйон гектарів земель сільськогосподарської угідь. 31 в приватних руках,
Питання, де земля? Президент передав 2 мільйони у комунальну власність, а пан міністр, ще коли очолював Держгеокадастр, пан Лещенко, сказав про те, що зараз у держави лишилося 750 тисяч гектарів, аж ніяк не 10 мільйонів. Замість 9, які офіційно зараз, офіційно є. Скажіть, будь ласка, а де взагалі решта? Куди зникла земля? Хороше питання. Відповідати на нього, я думаю, що потрібно по кожній земельній ділянці і йти в історію цієї земельної ділянки, в тому числі із початку 90-х років. Що сталося з цими землями? Але дуже хороше питання. Із цієї різниці хочу сказати, що мінімум 2 мільйона гектарів землі – це землі сільгосппризначення, які були приватизовані відповідно до закону, і ці землі не підпадають під мораторій. Тобто, як мінімум 2 мільйони гектарів земель сільгосппризначення у нас сьогодні абсолютно легально можуть продаватися і куплятися. І апокаліптичної картини якоїсь не спостерігається. Ну і здається, що тут логіки немає. Чому 2 мільйони гектар землі під ОСГ продавати і купляти яким можна? Чином, яким чином це відбулося? Це приватизація. Законодавство у нас таке. Ну, приватизація у нас закон дозволяє приватизувати кожному громадянину. 121 статті Земельного кодексу передбачений набір земельних ділянок, який теоретично кожен громадянин може приватизувати. Комусь вдалося, комусь не вдалося. Я, наприклад, не приватизував. Багато людей приватизували. Тобто 2 мільйони гектари – це вже те, що продається. Ну і, мабуть, якщо хтось каже, що ми після 1 липня помремо, ну, покажіть ці катастрофічні явища, які вже наступили при продажі тих 2 мільйонів. То уточніть, будь ласка, зараз конкретно скажіть, скільки у нас землі? У державній власності. 750 тисяч гектарів. Ну, можливо, ця цифра дещо збільшиться при подальшому проведенні інвентаризації земель сільгосппризначення, але не радикально. Тут він не згадує комунальне. Є запитання у пана Сольського, так? Чи ремарка? Дивіться, я просто запитання. У мене є запитання. І ремарка. Так давайте по черзі, бо мало часу. Запитання наступне. Якщо дозволите, я ще... До вас запитання просто, пане Мірошниченко. У нас трагедія відбулась, і оця крадіжка землі, яка пішла, коли роздавали ОСГ, і фактично земля переходила з державної власності у приватну, після того, як в Верховній Раді в 2015 році більшість протягнула закон, і ці землі ОСГ дозволили здавати в оренду. Раніше такого не було за тих часів, тому що давали ОСГ людині, яка буде займатися особистим селянським господарством, створювати робочі собі місця, родині і так далі. І ви згодні, що це була помилка, коли віддали можливість ці землі ОСГ просто віддати в оренду, і пішли схеми через атошників, через соцсферу і через всіх тих, хто не має сьогодні дотичність до сільського господарства. І пішли схеми, коли вони масово почали брати і віддавати в оренду, а коли вона ще продається, просто її продавати. Відповідаю. З 92-го року земельний кодекс, 90-го року в редакції 92-го року, передбачає можливість безоплатної приватизації земельних ділянок, в тому числі сільськогосподарського призначення, і передбачає можливість здачі в оренду цих земельних ділянок. Ні, не в 2015-му році з'явилася ця правила, а з'явилася набагато раніше. Інша справа, що в 2015 році, ну так от сталося, що запрацювали ці положення про приватизацію і дійсно масово почали приватизовувати земельні ділянки, але це не означає, що до цього приватизації не було, вона відбувалася в досить великих масштабах. Я хотів би звернути увагу на ще одну річ. Всі ті, хто зараз опанують ринку земель, вони в якийсь період були при владі, і в той період, коли кожна з цих політичних сил була при владі, вона виступала за ринок земель. Це абсолютно правильний державницький підхід. Ну і от такий історичний досвід, він засвідчує, що ринок земель – це добре для економіки. Пане Анатолію, ще до вас є питання, тому що мало часу. Але дуже коротко всі учасники, будь ласка. Ваш предшественник, который сегодня министр, если я не ошибаюсь, аграрной политики, заявил, что нашли тех людей, которые украли 5 миллионов гектар. Это прозвучало 9 месяцев назад. Где эти люди?
Где список этих людей, кто украл у государства и у людей 5 миллионов гектар? Почему об этом заявили в июле прошлого года? Давайте мы сейчас на ответ. Где эти люди? Відповідаємо. Кто украл 5 миллионов гектаров земли конкретно? Да, питання зрозуміли. Поіменного списку, звичайно, я вам зараз не запропоную. Ми розуміємо, що це велика робота по виявленню. 5 прізвищ, назвіть, будь ласка, пане Анатолію. Не чути ж кожного. Да не заикайтесь, 5 фамилий назовите. Ну не надо заикаться. Назовите мне 5 первых фамилий. Нестор Иванович, будь ласка, давайте дамо змогу відповісти, будь ласка, пане Анатолію. Я відповів, що 5 мільйонів гектарів – це, скажімо, велика цифра, це колосальна цифра, це більше, ніж площа окремих держав Європи. І те, що, скажімо так, розбазарювалося і розкрадалося протягом 30 років, за кілька місяців розкрити і поіменно встановити неможливо. Але ця робота ведеться. Ця робота ведеться і тяжко, скажімо, вже деяка інформація виявлена. Пане Анатолію, я бачу, що наші гості ще хочуть задати вам питання. Пане Анатолію, давайте до розмови за 3 хвилини повернемося. Не відключайтеся, повернемося до розмови з вами ще. Ми зараз реклама, ми потім повертаємось до нашої розмови. Будь ласка, залишайтесь з нами.